як здійснюється контроль за дільницями? Тобто, ну, тобто, щоб не було ніяких фальсифікацій, ну, чи перевіряються люди? Значить, згідно закону України про місцеві вибори, територіальна виборча комісія здійснює організацію підготовки виборів в межах територіального виборчого округу. Організація підготовки виборів на виборчій дільниці здійснює дільнична виборча комісія. 9 жовтня нами було створено дільничні виборчі комісії. Вносилися відповідні зміни згідно змін суб'єктів подання. Організацію і контроль за роботою дільничних виборчих комісій здійснює територіальна, але контроль за дотриманням закону України в межах виборчої дільниці здійснює голова і відповідна дільнична виборча комісія. Поступила така інформація від одного з члена, не буду казати якої дільниці, тобто коли людина підняла питання про те, що робити з бюлетенями, які будуть зіпсовані бюлетені, тобто як акти складати, як цей, то їй так, ну, тихенько сказали, що, послухай, щоб в нас не було проблем, ми просто їх там десь ховайте, якщо є такі бюлетені. Значить, згідно того питання, що ви говорите, якщо виборець звернувся в дільничну виборчу комісію з проханням одноразово поміняти виборчий бюлетень в зв'язку з тим, що він неправильно заповнив, він має це право зробити один раз, відповідна дільнична виборча комісія повинна створити відповідний акт, підписати його і додати до відповідних виборчих документів. Хто там кому що розказує, це питання номер два і номер три. Значить, для того будуть момент виборів спостерігачі, кандидати і інші суб'єкти виборчого процесу, для того, щоб не контролювати цей процес. Що чекає, наприклад, людей, які будуть десь, ну, спіймані там, чи замічені за фальсифікацію, які за цим, ну, значить, будуть наслідки? В приміщенні суміжному з виборчої дільниці згідно нового закону буде знаходитися працівник Міністерства внутрішніх справ, який відповідно при зверненні голови чи відповідно якогось іншого суб'єкту виборчого процесу повинен реагувати адекватно. Тобто, якщо буде якісь порушення, яке тягне за собою якісь певні статті Кримінального кодексу, то відповідно буде голова виборчої комісії звертатися до цього представника з відповідними наслідками. Як в цілому проходить підготовка до виборів? Дуже напружено, тому що часу дуже мало, сроки дуже піджаті, а кількість документації набагато більша в зв'язку з тим, що система дуже помінялася. Для прикладу, я був членом територіальної виборчої комісії минулого скликання, скажімо так, а тепер ми мали на виборчій дільниці, кожна виборча дільниця там мала певну кількість протоколів, а територіальна виборча комісія підбивала підсумки. А тепер, крім того, що територіальна виборча комісія підбиває підсумки встановленої результати, то ми маємо ще вирахувати відсоток на кожній виборчій дільниці. Тобто всю роботу, яку роблять 8 виборчих дільниць по заповненню відповідної кількості протоколів, мали повторити територіальна виборча комісія, плюс ще внести відсотковість по партіях. Найбільше проблем – це з багатомандатним виборчим округом. Тобто з мерами, вірніше, з кандидатами в мери і з обласною радою ситуація порівняно з минулими виборами суттєво не змінилася щодо нашої роботи. По встановленню результатів і підсумків голосування, тому що, якщо ви знаєте, то виборчі дільниці створюють протокол про підрахунок голосів, а територіальні виборчі комісії створюють протоколи про підсумки голосування та, якщо мають повноваження, відповідно про результати голосування. Тобто ми, Трускавецька міська виборча комісія, маємо встановити підсумки голосування по Львівській обласній раді, підсумки голосування по Трускавецькій міській раді, підсумки голосування по кандидатам на Трускавецького міського голову. А от результати ми встановлюємо тільки по Трускавецькій міській раді і по Трускавецькому міському голові. А документи інші передаємо для Львова, тому що повноваження встановлювати результати виборів по Львівській обласній раді має Львівська обласна виборча комісія.